створення офісу з пошуку активів є вкрай необхідне. В цьому залі рік тому я показав схему всім засобам масової інформації, членам Кабінету міністрів України про те, як колишній режим вимивав кошти з бюджету, відправляв ці гроші на офшорні фірми, які вони контролювали. Далі ці офшорні фірми купували за вкрадені гроші державні цінні папери української держави, розміщували ці цінні папери в Ощадному банку і отримували ще із державного бюджету на вкрадені гроші, ще й проценти з бюджету. Держфінмоніторинг в минулому році арештував 1,5 мільярда доларів, які не треба ніде шукати, ми їх знайшли. Вони знаходяться арештовані в Ощадному банку. І були непоодинокі спроби через судові рішення зняти арешт для того, щоб вкрасти назад ці гроші. 1,5 мільярда доларів. В схемі було задіяно і є задіяно близько 80 офшорних компаній, які контролюються колишнім режимом. Нам цих 1,5 мільярда доларів, це просто обов'язок органів прокуратури, антикорупційних органів всієї української влади і судової системи, їх конфіскувати і відправити до державного бюджету. Ще раз підкреслюю, їх не треба шукати, ми їх вже знайшли. Не треба бігати по всьому світу, вони знаходяться в Україні, арештовані. Рік. За цілий рік тільки отримую пачки листів про те, що да, ми розбираємося в цьому питанні. У мене таке враження, причому ще й обґрунтоване, що іде умисне зволікання з процедурою конфіскації цих грошей. Мета, думають, ну, ситуація не дуже стабільна, ці вимагають конфіскації, прийдуть інші, з іншими домовимося. І пропаде 1,5 мільярда, розтягнуть. Через домовленості і через змову. Моя позиція як прем'єр-міністра однозначна. Я вкотре звертаюсь до правоохоронної системи з тим, щоб завершити судове розслідування і провести процедуру спеціальної конфіскації 1,5 мільярда американських доларів. Частина з яких вже передбачена в бюджеті на фінансування Збройних сил. Частину ми можемо відправити на широкі соціальні програми допомоги громадянам країни. Якщо необхідне прийняття якогось законодавства, нехай нам скажуть. Фракція Народного фронту, як завжди, віддасть всі голоси для того, щоб таке законодавство було прийнято. По іншим активам, які треба шукати, запуск агентства з пошуку активів – це реальний механізм доступу до іноземних баз даних і неочікування роками відповіді на запити по правову допомогу, а швидка і оперативна робота по пошуку активів, пошуку реальних власників і арешту і конфіскації таких активів.